Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про найкращі зразки фотожурналістики та документальної фотографії з 23 країн світу, які представлять на виставці у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії проєктна менеджерка галереї «Артсвіт» Олександра Шовкун та комунікаційна менеджерка «Одеса Photo Days Festival» Валерія Шевченко. Вітаю вас! Доброго дня. Пані Олександро, розкажіть, будь ласка, що це за виставка, як вона потрапила в наше місто, яку має назву і коли відкриття? Ця виставка називається World Press Photo 2023. Вона потрапила до нас з Харкова, до цього вона була в Києві. Це загалом світова, ну, глобальна виставка, яка представляє переможців мірового світового конкурсу фотожурналістики, і їх дуже багато, цих робіт. І ця виставка, вона показує, можна сказати, новини за 22-й рік. Якщо зайти на нашу виставку і зараз в стіни галереї «Артсвіт», а також простори Центру сучасної культури у Дніпрі, тому що вона дуже велика і в нас вона не помістилася повністю, то можна пригадати такі найважливіші події, які сталися за 22-й рік. Дійсно, не всі події були дуже приємні, але це пам'ятати потрібно, дивитись на це потрібно, і, можливо, через те, що в нас була одна важлива подія протягом 22-го року, інші події, можливо, ми навіть не помічали. Тому це дуже корисно переглянути, що ще відбувалося у світі, поки ми всі були прикуті до телеграмів, до стрічки наших новин, тому що це стосувалось нас безпосередньо. Але відірваним від світу бути не потрібно. Треба паралельно слідкувати за тим, що відбувалося у світі. І це дуже гарна можливість подивитись, що там відбувалося. Те, що задокументовано, може побачити зараз тепер кожен. Пані Валерія, що представлено на виставці, яка тематика її? Як вже сказала Олександра, це переможці конкурсу World Press Photo 2023. Це документальні історії з 6 регіонів світу. Це Азія, Африка, Південна Америка, Центральна та Північна Америка, Європа та Південно-Східна Азія. Глобальним переможцем того року був Євген Малолєтка, український фотограф, зі своєю фотографією з авіаудару по пологовому будинку в Маріуполі. І також його серія «Облога Маріуполя», яку він зняв, коли перебував в місті. Також є ще кілька фотографій з України інших фотографів, грецького фотографа з Харкова і італійського фотографа з госпіталю медичного, ну і інші історії з Філіппін, з Нью-Йорку, з Ізраїлю, ми знаємо також там. З Ізраїлю, так, з Перу, з Еквадору, з Ірану. Там є одна серія і одна окрема фотографія, яка присвячена революції в Ірані. Також хотіла б відзначити, що в Дніпрі будуть представлені два відео. Це те, чого не було в попередніх містах. Тобто деякі серії мають, окрім фотографічної частини, ще відео-супровід, так, про героїв. Тож в Дніпрі можна буде їх побачити. І також хотіла б сказати, що цей тур виставки і її представлення, в тому числі в Дніпрі, відбувається за підтримки посольства Нідерландів, Королівства Нідерландів в Україні. І партнером у виставки є фестиваль «Одеса Photo Days». Дякую. От пані Олександра зазначила, що дуже багато робіт, навіть всі не поміщалися. Скільки налічується, можливо, по серіям хоча б, скільки їх там? Всього робіт понад 100 представлено в виставці. Це серії з 23 країн, а також окремі фотографії. Тобто там в конкурсі є декілька номінацій. Є, наприклад, Long Project, тобто це серії, над якими фотографи працювали довгий час, і це декілька фотографій. А також є категорія «Відкритий формат» і окремі зображення, тобто це окремі зображення. Угу. Так.
Пані Валерія, ви зазначили, що був переможцем, так, Мальцев, так, чи як? Євген Малолетко. Так, і вони всі переможці, ці автори цих робіт, чи був один? І як обирали взагалі ці переможці, хто їх обирав? Так, конкурс влаштований так, що він розділений за цими 6 регіонами. Спочатку журі відбирає по кожному регіону фотографії. І 23-го року європейське журі очолювала Катерина Радченко, кураторка і засновниця Одеса Photo Days Festival. І потім голови регіональних журі під керівництвом голови глобального журі вже обирають глобальних переможців. І на цій виставці ми якраз побачимо цих роботи цих глобальних переможців конкурсу. Глобальний переможець один – це Євген Малолєтка, а всі інші – це переможці в різних категоріях і в різних форматах. Але всі вони є переможцями конкурсу. Чи будуть автори цих робіт на виставці? На жаль, не можуть вони бути присутніми, тому що з українських авторів це тільки Євген Малолєтка, який, звісно, має дуже щільний графік і, на жаль, не може бути присутнім. Дуже сподіваємося, що нам вдасться організувати додаткову подію, але на відкритті авторів не буде. Розуміла, дякую. Цікаво також історія авторів, можливо, ви знаєте, розкажете, як взагалі збиралось, документувалось ці всі факти, адже подекуди це було доволі небезпечно робити. Так, звісно, звісно, історія самого Євгена Малолєтки, який разом з Мстиславом Черновим перебували в обложеному Маріуполі. Це диво, що вони вижили і що вони змогли виїхати і вивезти з собою матеріали. Так, і бо вивезти саме важче було. Так, і завдяки цьому світ побачив документальні свідчення військових злочинів Росії і те, що відбувалося в Маріуполі. І ця виставка подорожує протягом року десятками країн по всьому світі. І це означає, що десятки тисяч глядачів бачать цю історію, бачать, що відбувалося в Україні. Також там є різні історії інших авторів, які хтось знімав, наприклад, є марокканський автор, який знімав історію про свою країну, про те, як кліматичні зміни впливають на оази в Марокко, як люди вимушені через це переїжджати, як зникає вода. Це було його таке дослідження, що відбувається в його країні. Соціальну проблему підняв. Так. Взагалі, майже всі серії піднімають або питання соціополітичних змін, війн, або того, як впливають кліматичні зміни на різні регіони світу, якісь персональні історії, як, наприклад, є історія з Еквадору про дівчинку-підлітка, яка мріє стати фотографом, а її мати перебуває, вона ув'язнена, і про життя цієї дівчини. Тобто це більш така персональна історія, хоча вона теж пов'язана, звісно, з соціополітичною ситуацією в країні. Тобто дуже запрошую приходити і дивитися, тому що дійсно історій багато, вони всі складні, але всі важливі і цікаві. І можна зануритись глиб і пережити це разом, можливо, з авторами, які відчували це все, документуючи ці факти. Зазначили ви, що ця виставка вже їздила містами. І які відгуки чули, які враження від людей, можливо, які запитання від них були? Виставку у 2 містах вже відвідало понад 2000 людей. Те, що я звернула увагу, що люди дуже уважно читають тексти. У нас в виставці багато текстів, це така специфіка для того, щоб пояснити, що це за проекти. І я звертала увагу, що люди уважно їх читають, навіть інколи там знаходять якісь, підпис, а тут фотографії треба поміняти місцями. Це так в Харкові у нас було. Це дуже приємно, що люди уважні, що вони дійсно дивляться. І, мабуть, найпопулярніший відгук, що складно сказати, що виставка сподобалася, тому що теми, які там висвітлюються, вони не можуть подобатися факт, але вони вражають, вони дійсно дають якийсь глобальний контекст, це те, про що казала Олександра, про те, в якому світі ми живемо, що турбує людей в інших країнах, тому що, звісно, що ми всі поглинуті війною.
І це складний, але цікавий досвід. Дякую. Пані Олександро, чому саме у Дніпрі, чому важлива для Дніпра така виставка, подібні експонати? Так, з одного боку, я вже сказала, що так, можливо, ми були дуже поринуті у власні проблеми і в зрозумілу нам ситуацію, з якої дійсно важко вирватися і знайти взагалі час на те, щоб ще комусь співчувати, бо тут горя достатньо. І новин дуже багато, дуже настільки насичено, особливо 22-й рік, що дуже важко звернути увагу на ще щось. І для цього ресурсу не було. Зараз, можливо, коли ми вже трошки пережили і вже в нас є якась часова відстань від тих подій, ми можемо хоча б хоч трохи поглянути на, в якийсь інший бік і подивитись, як дійсно в якому світі ми живемо, і поглянути на інші проблеми, з якими стикаються інші країни світу, і подивитись дійсно, що в нас насправді можливо і спільні проблеми. Бо якщо подивитись на ті ж революції або ще щось, то в нас багато спільного з тими, з ким ми не думали, що в нас є можливо якісь спільні речі. Для Дніпра вона теж важлива, бо ніхто, звісно, ні про що не забуває, але треба трошки нагадувати все одно. І це якби така можливість показати одну з функцій мистецтва, коли мистецтво не просто документує, а воно транслює новини. Бо мистецтво, особливо сучасне мистецтво, і фотожурналістика, вона теж є частиною мистецтва, фото – це частина. І це якраз та функція, коли завдяки виставці ви можете подивитись навкруги. Можливо, ви, коли живеш своїм яким життям і думаєш про свої якісь проблеми, ти не завжди помічаєш навіть, що в іншому місті або в іншій частині країни, не кажучи вже про інші країни загалом. Тому мистецтво, в принципі, дозволяє подивитись на якісь речі іншими очима. І ця виставка – це дуже гарний приклад того, взагалі, як працює мистецтво. Тому ми можемо подивитися іншими очима не тільки іншої людини, але яка є нашим співгромадянином, або іншої країни, а взагалі різних країн. Це дуже такий, дуже класна можливість переглянути, умовно, стрічку новин світову з якимсь тегом «Найважливіша проблема по всім якби країнам світу». Мені здається, що цю можливість не можна втрачати, це корисно, це ще й трошки розвиває тебе, бо ти, можливо, про щось не знав, можливо, тебе зацікавить якась історія країни, яку ти взагалі не знав, що там відбувається, може, навіть хтось не знав про якийсь устрій країни, що вона зовсім відрізняється від нашої. Тому це корисно і зазначу, що виставка для нас доволі коротка, бо інші наші виставки, вони тривають там 2-3 місяці, ця виставка триває всього місяць. Тобто до 24 лютого треба встигнути прийти, не треба відкладати на завтра, бо можна просто не встигнути. Бо виставка має ще плани, вона буде їхати далі, тому дуже раджу не втратити цей шанс. Виставка відкривається сьогодні, так, анонсуйте у котрій і кого запрошували. Так, 2 лютого сьогодні о 18:30 ми відкриваємо цю виставку, і в нас будуть якраз організаторки, які возять цю виставку іншими містами, і вони зможуть розповісти більше про ці серії саме на відкритті. Далі вони поїдуть монтувати далі виставки інші і працювати далі, тому не втратьте цю можливість послухати і поставити питання, якщо ви що зацікавить особисто про конкурс, про серії, чому ці фотографії, чому це автор, можливо. Я сподіваюся, організаторки з Одеса Фотодейс, вони знають відповіді на ці питання, і це якраз можливість поспілкуватися, дізнатися загалом більше про цю, про цей конкурс. Бо дуже важливо зазначити, що
Одеса Фотодейс, що WordPress фото до нас раніше були дуже багато років тому. Тобто ця виставка, вона подорожує світом, але в Україну вона заїжджала не часто. Зараз от вона їздить містами України, і ми включені в цей глобальний контекст. Треба не втратити цю можливість. Дякую. Пані Валерія, от пані Олександра трошки анонсувала, що будете їхати далі. Куди саме будете їхати далі і чому важливо далі показувати це містами? Для нас дійсно це важливо показувати в різних містах України. В нас в планах ще одне місто – це Одеса. Ми сподіваємося, що все буде добре, ми зможемо показати її там після Дніпра. Це буде останнє місто, тобто загалом 4. І також для нас було важливо, що це такий більш східний напрямок, східно-південний, тобто це міста, в які там багато хто боїться їхати через безпекову ситуацію. І нам було важливо все-таки показати виставку саме тут. Дякую. Впевнені, відгук буде той, на який ви розраховуєте, і враження від виставки такі самі, які вклали в них автори. Дякую вам. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про найкращі зразки фотожурналістики та документальної фотографії з 23 країн світу, які представлять сьогодні на виставці у Дніпрі. В гостях нашої студії були проєктна менеджерка галереї «Артсвіт» Олександра Шовкун та комунікаційна менеджерка «Одеса Фото Дейс Фестивал» Валерія Шевченко. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.